Олександр Маковей з позивним «Макуша» на війні з 2014 року. Має декілька поранень та контузій. Каже, найдієвіший метод реабілітації – це спорт. Потрібно робити кроки, потрібно щось робити, просто лежачи в дивані чи в ліжку, з біллю там, в нозі, в руці, щоб не було, ти не одужуєш. Потрібно цю боль бороти, йти сльозами на очах, але робити ті кроки, робити кроки на зустріч, на перемогу і займатися спортом, бо спорт 1000% допомагає. Ім'я хмельничанина Олександра Маковея увійшло в історію світового ветеранського спорту. У німецькому Дюссельдорфі на міжнародних змаганнях паралімпійському стилі ігри нескорених 2023 капітан національної збірної України виборов золоту медаль у штовханні ядра. Вдалося це зробити лише з третьої спроби, каже Олександр. Я зібрався і остання спроба 10-40, це кращий результат, золото, але я віддав себе все, що я мав. І на другий день, я навіть втратив свідомість після першої, після третьої спроби на штовхання ядра, я переміг. В першу чергу я переміг себе. Після змагань на іграх, після перемог, розповідає військовослужбовець, ветерани, що мають бойові травми, повернувшись додому, відчули емоційну прірву. Для мене досі хвилюючий, не тільки ігри нескорених, а взагалі реабілітація хлопців. Я знаю, що в більшій частині цих хлопців зараз емоційна прірва. Бо поки були ігри, їх там телебачення, інтерв'ю, вони так себе відчували потрібними. І я бачив, як ці хлопці росли, прогресували. І зараз, спілкуючись з більшістю, я розумію, що їм потрібно далі щось робити. Більшість з них не знайшли собі ціль. Повний кавалер ордену «За мужність» сержант Збройних сил України Олександр Маковей вивчав за кордоном досвід реабілітації ветеранів війни. Говорить, планує створити центр у рідному місті. Спілкуючись там в Хорватії з ветеранами, з реабілітологами, там в Німеччині, там з Америки з хлопцями спілкувався і прийняв рішення, що хочу створити в Хмельницькому не реабілітаційний центр, а центр спортивної реабілітації. Я намагаюся знайти місце, знайти інвесторів, максимально долучити людей, щоб максимально швидко це зробити. Головною мотиваційною силою та підтримкою для Олександра є сім'я. На сина, говорить Макуша, чекав 8 років. Малий Олександр Олександрович Маковей народився під час війни. Я, звичайно, не задумуючись став на захист, але потім, коли вже почалися завдання, коли вже прильоти такі почали, перші загиблі з'явилися, і ти думаєш, блін, якесь таке відчуття, що от все, от є син вже, скоро буде син, то, що ти хотів, стільки років, стільки часу до цього йшов. І тут таке враження, що знаєш, що син, і зараз маєш загинути. От це відчуття дуже заважало працювати, але я розумів, що я маю сину дати нову країну, вільну країну. Військовослужбовець продовжує тренування, каже, прийняв нові спортивні виклики, про які поки що не розголошує. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.